Вітаю, любі друзі! З вами знову Роман на каналі «Виноград для початківців». В даному відео я хочу розповісти про свій досвід використання хімічних та біологічних препаратів на своєму винограднику та дати три основних поради, щоб ваш виноградник не хворів, а також коли потрібно використовувати біологічні препарати. Але перш за все хочу подякувати воїнам ЗСУ. А також дякую всім, хто підписався на мій канал. А хто ще не підписався, підписуємося та підтримуємо україномовний контент Ютуба. Слава Україні! Поїхали! Хочу розповісти історію мого досвіду. Так, мій досвід негативний, але, як кажуть, негативний досвід – це також досвід. І дуже важливий. Так що, будь ласка, не повторюйте моїх помилок. 13 років тому я посадив перші кущі винограду. І перших 3 роки взагалі не робив ніякого прискування. Тому що я прирівнював виноград до яблуні та груші, які ми в селі ніколи не обробляли. Єдине, що ми оприскували хімію – картоплю від колорадського жука. От, і сорти, які були стійкі до хвороби, більш-менш виросли на моїй присадибній ділянці, а деякі також давали на диво трохи врожаю. А деякі кущі взагалі за хвороби не росли. Я потроху почав розбиратися, в чому справа, почав виписувати журнали про виноград, читати форуми. Це дало мені знання, що всі десертні сорти винограду з красивою великою та солодкою ягодою потрібно обов'язково обробляти хімією. Як мінімум 3 профілактичних обробки. Перша профілактична обробка по 5 листу. Друга обробка перед цвітінням, а третя після цвітіння. Дізнався, що таке фунгіцид та інсектицид, що таке термін очікування та термін дії препарату. Так я розпочав використовувати хімічні препарати. Після того ситуація на винограднику трохи покращилась, але використання хімії, на жаль, не виправдало мого очікування. Так я збільшував кількість обробок до максимуму, але результат не покращувався. І це дало мені поштовх дивитись у бік біопрепаратів. Я почав висаджувати стійкі до хвороби сорти винограда, мульчувати виноград, заселяти на ділянку біологічно активні бактерії, які борються з мільдю, аїдіум та іншими хворобами. Висіював та висаджував спеціальні рослини. Та, на жаль, через 2 роки використання біопрепаратів ситуація погіршилась та відкотилася до початкового стану. Я знову почав більш детальніше розбиратися, чому не працюють в мене хімічні та біологічні препарати. І перейшов на використання хімічних препаратів, але вже не розглядав купівлю препаратів на ринках та на відомих маленьких магазинчиках за найнижчою ціною. А брав препарати тільки в офіційних представників. І позитивний результат не заставив довго на себе чекати. А от загальний інфекційний фон покращився на винограднику через 2-3 роки. І це дало змогу зменшити кількість профілактичних обробок хімією та під час дозрівання врожаю використовувати біологічні препарати. Виходячи зі свого 13-річного досвіду, можу сказати, що без використання хімії, на жаль, неможливо виростити виноград. Але її можна звести до мінімуму. А як це зробити, я вам розповім зараз. По-перше, запам'ятайте, одне із найголовніших правил. Це дуже-дуже важливо – купувати препарати тільки в офіційного представника. Так, це дорожче. Так, це займає більше вашого особистого часу для оформлення замовлення. Буває, що препарат продається тільки у великій тарі. Але, благо, вже фасують маленькими упаковками, або можна також купити складчиною. Так, потрібно заморочитись, бо це ваше здоров'я та ваших родичів. Невідомо, що там задіє речовина та її термін очікування. В кращому випадку, якщо там буде креда. Втрата вашого часу на відновлення виноградних кущів після хвороби. Та марно витрачені кошти. По-друге, запам'ятайте, потрібно робити мінімум 3 профілактичних обробки хімії.
Часто виноградарі, початківці нехтують цим. Працюють хімію тільки після того, як виноград вже захворів. Заливають безбожно хімію, не дотримуючись терміну очікування та обурюються, чого не діє препарат. А все тому, що не робили планові профілактичні обробки з системними препаратами по п'ятому листу, перед цвітінням та після. Запам'ятайте, лікувати занедбану хворобу завжди важче, треба працювати на випередження. І по-третє, запам'ятайте, це зелені операції. Потрібно забезпечити гарну провітрюваність, щоб виноградник не був загущений. І так, підсумуємо. Перше, це якісні оригінальні системні препарати. Друге, мінімум 3 профілактичних обробки. І третє, це зелені операції. І лише при умові виконання цих факторів в серпні місяці можна ефективно використовувати біопрепарати. Вони покажуть вам на вашому винограднику ефективність. А зараз я хочу розповісти, які препарати я використовував в цьому році. По голій лозі я використовував препарат 30D. Це біологічний препарат, який я кожного року використовую по голій лозі. Використовую взагалі не тільки по винограду, а по всьому саду. Яблуня, груша, смородина, все, що росте на присадибній ділянці. Першу профілактичну обробку я по п'ятому листу я робив бакову суміш. Це додавав препарат Шавіт плюс Фалькон та Плантатор 20-20-20. Це в мене була бакова суміш. Потім окремо я опрацьовував виноград біопрепаратом Актофіт. Шавіт – це фунгіцид, використовую проти мільдю. Фалькон – це також фунгіцид, який я використовую проти оїдіуму. А Актофіт – це біологічний інсектицид, який використовують проти шкідників. Це попелиця, трипс, колорадський жук, капустяна білявка, совка, кліщі. Взагалі, Актофітом я працюю вже більше 10 років. Він дуже ефективно себе показав проти колорадського жука, але його потрібно використовувати окремо від інших препаратів. Я зазвичай працюю їм вранці, і він дуже себе ефективно показує при температурі свише 25 градусів. Його ефективність збільшується в рази. Так як початок літа був прохолодний, особливо ночі були холодні, щоб не було антракнозу на винограднику, я після першої профілактичної обробки також використовував м'єдносодержащі препарати. Це може бути, наприклад, медіана екстра. Препарат, який містить мідь в собі. Це дуже обов'язково, коли холодні ночі, обов'язково потрібно використовувати дані препарати. А друга профілактична обробка перед цвітінням. Я використовував бакові суміші Радоміл Голд плюс Фалькон, також свіч від сирої гнилі. Та туди додавав Плантатор 20-20-20. Це була в мене така бакова суміш. А на наступний день я окремо працював Актофітом. Це друга моя була профілактична обробка. А третя профілактична обробка після цвітіння. Я також використовував Радоміл Голд плюс Топсін-М. Топсін-М. Плантатор 20-20-20. Це все було бакові суміші. А на другий день окремо я працював уже Актофітом. Після третьої профілактичної обробки через 2 тижні
По гронам я пройшовся препаратом свіч від сирої гнилі окремо. Чому окремо і чому через 2 тижні? Тому що розход препарата був не дуже великий, я проходив тикі грона даним препаратом. І після 3 профілактичних обробок обов'язково я буду використовувати біопрепарати. Бо сформовані виноградні листя, от як видно, вони вже огрублі, на них вже не осяде ні мільдію, ні оїдіум. А от молоді пасенки, молоді листя, які от ростуть постійно, так, вони будуть хворіти і мільдію, і оїдіум, і я буду використовувати вже біопрепарати. А які біопрепарати я буду використовувати, я вам розповім в наступному відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуємося, підтримуємо україномовний контент. Слава Україні!